В Україні рівно 7:00, і зараз про найважливіше станом на зараз. Я Ольга Грицик, доброго ранку. Близько 10 ворожих ракет збили над ранок над Києвом і на підльоті до міста. Точна кількість і їх тип поки уточнюють. За попередніми даними, у столиці без постраждалих і руйнувань. Відомо, що уламки збитої ракети впали у лісовому масиві Деснянського району. На місці вже працюють екстрені служби. Сьогоднішня масована атака стала третьою за останні 4 доби. З вечора окупанти запустили по Україні шахеди, які долетіли навіть до Львівщини і Франківщини. ППО працювала також на Хмельниччині. А близько 4:00 ранку повітряні сили повідомили про пуски крилатих ракет з 14 бортів Ту-95. Ворожі цілі через Сумщину, Чернігівщину і Київщину прямували на захід. Вони атакували Львів і Львівську область, зокрема Стрийщину. Про роботу ППО повідомив голова Львівської ОВА Максим Козицький. Мер Львова уточнив, що попередньо на регіон летіло близько 20 ракет і 7 шахедів. Під прицілом були об'єкти критичної інфраструктури. У самому Львові прильотів не зафіксували. Натомість близько 20 вибухів пролунали вранці у тимчасово окупованому Криму. Місцеві пабліки пишуть про бавовну в Сімферопольському районі, зокрема про влучання в нафтобазу у Гвардійському. Там навіть евакуювали жителів кількох вулиць. Гучно було також у Джанкойському районі, поблизу селища Совєцьке. Крім того, у суботу пізно ввечері ще щонайменше 3 ракети прилетіли у головний вузол зв'язку Чорноморського флоту Росії у Севастополі. Моменти прильоту місцеві телеграм-канали опублікували практично одразу. Ймовірно, є влучання також в районі Козачої бухти і мису Фіоленд. Там розташовані позиції 810-ї бригади морської піхоти Росії. Окупаційна влада заявила про роботу ППО. Відомо, що уламки однієї з ракет впали на житловий будинок. Гучно також було в Євпаторії, Саках і Керчі. Командувач повітряних сил України Микола Олещук прокоментував вибухи в Криму так. Небо і море одного кольору. Дякую льотчикам та морякам за успішну бойову роботу. Крим – наш. Разом до перемоги. Микола Олещук, командувач повітряних сил Збройних сил України. Сигнал повітряної тривоги розбудив жителів російської Воронезької області. Місцеві телеграм-канали пишуть про атаку безпілотників. Крім того, частина Білгорода залишається без світла через масований вечірній обстріл. Сигнал повітряної тривоги і вибухи у місті лунали майже одночасно з бавовною в тимчасово окупованому Криму. Вороже Міноборони відзвітувало про збиття нібито 19 реактивних снарядів, уламки яких попадали на житлові будинки і автівки. Місцеві фільмували, як під час обстрілу намагалися сховатися в укриттях, але вони були зачинені. За минулу добу російський Білгород атакували двічі. І до ситуації на фронті. Протягом доби на передовій відбулося 64 бойові зіткнення, і майже половина з них на Новопавлівському напрямку. Там противник за підтримки авіації 27 разів атакував позиції ЗСУ. Але українські військові продовжують стримувати росіян. Про це у вечірньому зведенні сказано в Генштабі. Наші відбивали ворожі штурми і на Авдіївському, Лиманському і Оріхівському напрямках. На Бахмутському окупантам не дали просунутися в район Кліщівки, Богданівки та Іванівського. На Куп'янському ворог наступальних дій не проводив. Українські підрозділи ракетних військ вразили 4 пункти управління, район зосередження військових Росії та радіолокаційну станцію противника. Через війну і нестачу кадрів дедалі більше жінок опановують професії, які прийнято вважати чоловічими. Вони сидять за верстатами, керують кранами і вправляються з металом. Лише на будівництві за 2 роки повномасштабного вторгнення жінок стало удвічі більше. Перед ким не встоять гарячий метал, а хто вправно підіймає понад 7 тонн бетону на висоту пташиного лету. Дивіться далі. І в копальнях на шахтах. Повинна бути так мамою, коханою, там тендітною, красивою. Але ну зараз такий час, що треба допомагати країні, чоловікам.
керують конвеєрами під землею, а ще пробують себе у меблевій промисловості, у сфері металообробки та на будівництві. На тяжкі роботи все частіше беруть та навчають жінок. Минулому році це були і трактористи, і верстатники деревообробних верстатів, це були і електрогазозварювальники, і монтажники гіпсокартонних конструкцій. Так, війна, мобілізація та кадровий голод кардинально змінили ринок праці. Зараз чоловік-жінка, такого розділення немає. Лише в будівельній сфері за 2 роки війни жінок стало вдвічі більше. Давайте знайомитись. Робота цікава, неважка, хоча не типова для жінки. 40-річна Тетяна уже місяць справляється з металом. Раніше працювала на фермі та продавцем у магазині. Але вирішила кардинально змінити професію. Вона стала другою жінкою, яка пішла навчатися на коваля. Серед 300 випускників професійно-технічного училища центру зайнятості. Каже, родина почала будувати новий дім, а найняти коваля майже неможливо. Багато спеціалістів у ЗСУ. Війна також вплинула. Чоловіків мало. Але хтось має продовжувати те, що робили наші діди. Тетяна планує виготовляти ковані вироби для будівництва, а потім стати підприємцем і працювати над замовленнями. Амбітні плани заввишки, як її будівельний кран, має 27-річна Аня з Києва. Вранці там проснутися, спокійно попити кави і піти на роботу. Робочий день Ані починається о 8 ранку, і так вже 5 років. Відтоді, як вирішила стати кранівницею. Працювала пекаркою, кухаркою, продавчиною та баристою. Але опинилася на будівництві. Усе, розповідає, сталося випадково. Надихнули розповіді знайомих кранівників. І вирішила спробувати себе у новій професії. Коли перший раз я вилізла на кран, я думала, що я більше туди не вилізу. Ну, а ще краєвиди, які от з висоти. За свою, каже Аня, чоловіки прийняли відразу, хоча жартома називали школяркою. До війни була єдиною жінкою на будівництві. Тепер дівчат колег побільшало. У мене є напарниця сидить на сусідньому крані. Ліля теж жінка-крановщиця. Ця війна, на жаль, розбомбили її дом, і вона приїхала в Київ. І пішла до нас робити настройку. Жінок у колективі люблять і поважають. Вона може ще відкрити вікно і монолітчикам розказати, як правильно бетон заливати. Дощ, сніг, злива, повітряні тривоги. Працювати важко, але цікаво, каже Аня. Тим більше, коли будуєш свою мрію. Перемогу мріє відсвяткувати у власне збудованій квартирі. Вікторія Дмитренко, Володимир Миколайчук та Михайло Головненко. Ми Україна. Марафон. Єдині новини. Волонтерка із рідкісною кришталевою хворобою допомагає переселенцям і військовим на Дніпропетровщині. Ользі Пометун 37 років і через недугу вона пережила вже більше 10 переломів. Попри це, Ольга водить автомобілі, займається спортом. Ще до повномасштабної війни вона заснувала благодійний фонд, аби допомагати дітям-сиротам, а після 24 лютого змінила напрямок і свою історію розповіла нашій Софії Москаленко. Медикаменти, різні перев'язочні матеріали. Тут трошки дитячого є, трошки гігієни. На цьому складі десятки коробок із тоннами ліків, одягу і їжі. Переважно для військових. Є набори і для переселенців. Сьогодні отримували дитячі ковтиночки, дорослі мені ще дали і крем, напевно, для обличчя. Цим величезним складом завідує 37-річна Ольга Пометун. Її зріст 110 сантиметрів. У жінки рідкісне генетичне захворювання – кришталева хвороба. Коли кістки дуже крихкі. Тільки в дитинстві їх Ольга ламала понад 10 разів. 3 роки тому у мене був перелом тазу. Я з цим живу, я іншого не знаю. І ну, якби я живу звичайним життям, керую автівкою, ну, займаюся спортом, хожу гуляти. Попри хворобу, Ольга втілила власну мрію і заснувала благодійний фонд. Спочатку допомагала дітям-сиротам та малечі з інвалідністю. А у 2022 році перепрофілювалися. Свічки залили, там отримали спальники, там каремати. Там якісь ще для хлопців потреби. І я телефоную, дзвоню, так, дивіться, є то-то-то, кому що потрібно, деякі напрямки. Для медиків збирає аптечки, пораненим привозить милиці та ходунки у лікарню. Перевозить і машини з-за кордону для фронту. Через рік щоденної напруженої роботи, згадує жінка, відчула вигорання. Додався ще й затяжний бронхіт. Але все змінила поїздка на Донеччину, до міста Лиман.
я побачила тих людей, вони ну дуже щиро нас приймали. Вони виносили нам пиріжки, запрошували нас на чай, на каву. Хоча вони жили у підвалі. Я зранку всіх ми зібралися на складі. Я кажу, ми працюємо до останнього, поки у кожного з нас є сили, можливості. За 2 роки волонтерської роботи команда Ольги видала гуманітарні набори 10 тисячам родин переселенців. Близько 100 тонн допомоги військовим. Зупинятися на цьому волонтерка не планує і вже мріє, як у майбутньому допомагатиме з відбудовою міст, зруйнованих Росією. З Дніпропетровської області Софія Москаленко, Євгеній Лопатніченко. Ми Україна. Марафон. Єдині новини.